Конкурс, присвячений Луганщині, проходить уже втретє. І з кожним роком кількість його учасників зростає. Цього року журі переглянуло 34 роботи. Творчі доробки стали своєрідним літописом Луганщини. Це і роздуми про відомих і невідомих земляків, розповіді про розквіт нашого краю і, звичайно, про проблеми, які сьогодні турбують наших людей. Безусловно, всі однаково дивимося на цей світ, але в тому-то і діло, що мастер, він відмічає особые моменты в нашей жизни, особые моменты в истории нашего государства, Луганщины. И вот умение преподнести эти особые моменты, вот найти какую-то изюминку, это и есть, наверное, талант. Журі у складі старшого викладача Національного університету імені Шевченка Тетяни Кожановської, професора Державного інституту культури та мистецтва Василя Дуніна під головуванням народного артиста України Михайла Голубовича відзначили ріст майстерності учасників конкурсу, особливо молоді. Серед них – краснолуцька журналістка Ірина Куйбіда. Місто прославили моє, я на них чекала все життя. Генерал Шаймуратов «Життя, що стало легендою» на зустріч новому століттю. Автор Ірина Куйбіда. Для творчої особистості найціннішим є висока оцінка її роботи з вуст метрів мистецтва. Бо лише ті, хто віддав своє особисте життя на послуги творчості, можуть об'єктивно оцінити майстерність колег. Ще до оголошення переможців конкурсу журі звернула увагу на двох авторів. Це журналісти телекомпанії «Луч» Світлана Жайворонок та алчевської телекомпанії Вадим Погорєлов. Многие здесь присутствующие знают, что значит работать в кадре, что значит работать с микрофоном. Кроме того, что будут отмечены их работы, это потом. Но я хочу особо отметить их как ведущих. Они заслуживают очень большого уважения, очень больших пожеланий на будущее и очень громких аплодисментов. Спасибо вам. Серед робіт, які були нагороджені дипломами і спеціальними призами, став фільм про працівників Краснолуцького АТП 10911 під назвою «Покликання водій». Хвилюючим моментом у ході конкурсу стало визначення переможців. Голова журі Михайло Голубович, затягуючи інтригу та розпалюючи інтерес, згадував останні кіноконкурси, де також оцінював роботи митців. За його словами, якщо луганські журналісти включать весь свій потенціал, їхні роботи будуть найкращими не тільки в Україні, а й за її межами. Журі працювали об'єктивно, їй-богу, об'єктивно. Поэтому я призываю вас, давайте, чтобы следующий год очень мощно зазвучали наши фильмы, ваши вернее, не только на наших каналах, наших телерадиокомпаний, а вот чтобы они звучали на всю Украину и за рубеж. З трьох переможців серед професіоналів третім став фільм журналістів Луганського кабельного телебачення. Друге почесне місце здобули краснолучани. Фільм про шахтарську працю з підземними зйомками Юрія Росахая вразили журі. Фільм «Шахтарські будні», автор Світлана Жайворонок, телерадіомовна компанія «Луч», місто Красний Луч. Першими стали алчевські телевізійники з фільмом про незаконну розробку кар'єрів. Уривки робіт переможців демонстрували як приклад журналістських досягнень. Львов і балагура, чим шахтери, мабуть, не бувають. Вони сипять шахтерськими анекдотами і прибаутками. Впрочем, мабуть, по-другому і невозможно, знаходясь глибоко під землею. Заступник голови обласної ради заявив, що кращі здобутки луганських телевізійників мають стати надбанням громади. Ми повинні ці фільми обов'язково показати на каналах нашого обласного телевізійника. Я думаю, цю задачу виконуємо і обов'язково перед Новим роком ці фільми повинні з'явитися на наших каналах. Уж директорів будемо просити. Я думаю, це буде теж неплохая, так сказати, награда нашим номінантам. Учасники конкурсу, незалежно від отриманих результатів, поверталися з впевненістю, що наступного року знову візьмуть участь у заході і досягнуть більших вершин. Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».